Водії на машинах різних марок, модифікацій та з різними технічними характеристиками зібралися поблизу Хмельницького на автоперегони з дрегрейсінгу, розповідає учасник Костянтин Мазій. Я кожного року стараюся брати участь, по можливості, кожного разу на новій машині. Це вже третя. Я любитель автоспорту, я любитель цього автонаправлення, і тому мені цікаво, як машина може себе показати в тестових умовах. Третя машина, на якій Костянтин бере участь у цих перегонах, Hyundai Kona з електродвигуном. Ця машина ще ні разу не їздила від нуля до максимальної швидкості і не замірялася. Я хочу дізнатися, наскільки вона потужна. Ось, і це поки що для мене важливіше. Максимальна швидкість, яку я зміг взяти на трасі, це було 200 кілометрів. Що перегони благодійні, водій каже, вітає. Я завжди це підтримую, я тільки за, щоб по максимуму допомогти нашим захисникам. Іван Архіпов приїхав брати участь у перегонах на автомобілі Volkswagen Jetta. Тут орієнтовно 320 кінських сил. Десь 250 кілометрів за годину вона може розвинути. Від 100 до 200 кілометрів за годину розганяється за 10 секунд. За його словами, розігнатися до максимальної швидкості за мінімальний час означає половину успіху. Адже дистанція на цих автоперегонах на шосе спринтерська, всього 402 метри. Це чверть милі. Дистанція затверджена в світі для змагань із дрегрейсінгу, розповідає уповноважений представник громадської організації Федерація автоспорту Хмельницької області Ігор Галкін. Вільні заїзди. Їзди для всіх охочих, для всіх бажаючих, щоб отримати адреналін, щоб нажати на своєму власному автомобілі педаль в пол і безпечно, цікаво, з кайфом, з драйвом проїхатись і тим самим підтримати Збройні Сили України своїм вступним внеском. За його словами, вступний внесок – 100 гривень. Що можемо, те робимо. В мирний час ганяли, розвивали автоспорт, а зараз все, що вміємо, це проводимо. Ці спортивні заходи з метою збору грошей. Ми сьогодні тут безкоштовно працюємо. Всі гроші, які ми виручаємо, ми переправляємо на благодійні фонди, на ЗСУ, на Хмельницьку, нашу протиповітряну оборону, на наших бійців, наших знайомих, які сьогодні воюють за Україну. Ігор Галкін каже, це третій цього року такий захід, і за два перші вдалося назбирати 145 тисяч гривень, які пішли на потреби ЗСУ. За його словами, на цей захід, який тривав впродовж 8 годин, зареєструвалося десь 500 машин. Та прийшла поглянути на демонстрацію можливостей техніки приблизно 1000 глядачів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.